Вот, то я так вибігла показати, що зі мною все добре, у мене все окей. Файний пасік, як мана ім'я. Локі? Та ти зріна? Так, а ти звідки? Ай, лоско тнула. Дякую. Да, у мене погано, походу, працює інтернет, так? Як ти мені щось по твоєму відосі мені забанила? Мала, передай космос, привіт. Сема Локі. Да? Дю? Дю-дю. Ні, це не моє, це подруги мої. Ти актриса, та ні. Це моєї подруги. Я зараз в подруги гостюю. Розповідь. Три бали на височину на державну. О, три бали, це капець. Обідно. А куди в НУГП? Водник? Стендап. No. Трохи погано, да, працює інтернет, чи нормально, так, терпимо. Подвисает, блин. Ладно. Ладно, тоді я спробую щось зробити з інтернетом. Все гуд. А, все гуд? Не підвисає? О, thank you. Thank you, Петроніня. Ладно, ладно. Угу. І куди поступив? Планував в Рівне, а поступив куди? Thank you, Бадерінія! Thank you, працює все чудово, круто. Він би я переживала, що буде. А зараз, походу, в мене весь інтернет з'їсться. Привіт, Макс! Ні! Та-та-та! Та-та-та! Чесно, не буду пішов перед майстром ПТУ. Там! Ні, це не головне. Це все таке, чисто формальність. Hello from Macedonia, hello from Ukraine. Що? Давай, ну, що, куди? Ти мене вже обцілував. Обцілував ти мене. До речі, в місті Корсун була? Була, мені здається, проїжджала по-любому. Щось дуже знайоме. Проїжджала, напевно, так. А так тут, ну, не була. Hello from Rivne. Bajarinia, thank you. Hello from Rivne, hello from Rivne. Дивіться, який він малюк. Такий же пупсик. Gorgeous, thank you. На день дарона. Блін, не була. Ти мені де-то пропала, сразу бан. Еді, зачем тобі це? Скільки лет, скільки зим. Hi, hello, Червоноград. Бачите, зараз в Рівному шпиталі, заходь в гості. Я не в Рівному. Hello, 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 hello. I'm from Ukraine. Nice nails, thank you. Эх, шкода. А если парень её? I'm from Ukraine. Як там кажуть, хлопець не стіна. Подвинется, да? Что это за пес? Это где-то сейчас. А не скажу. Это моей подруги пес. Я зараз подруги в гостях. Ты тоже молодец, даже дякую.
Oh baby, oh baby. Танцюю, танцюю і тіктоком займаюсь. Щось смачне? Файний бурек. Привіт, привіт. Так, так, так. Так, так, так. Где ты? Не скажу. Далеко. Hello, beautiful, hello. Можливо, пізніше скажу, зараз поки не скажу. А коли 25? В серпні? В серпні 25. 17 серпня. Сода, слава Україні, героям слава. Охо, охо. Такі переміни в житті. Зміна місця, зміна обстановки. Треба запам'ятати. А тобі скільки? Ола, preciosa. Ола, ола. Are your eyes black? No, my eyes not black, my eyes brown. Привіт, ай! Все, я з тобою більше не дружу. Ну, серйозно. Ну, що тут таке 28 рочків? А коли 29? Вигляньте на нього. Привіт, как? Привіт, все хорошо, а ви как? Вигляньте просто. Що він робить? Ай, палець смачний. Ай, смачний палець. Пользувалась, да. Ну, типа норм. Норм. Березень? Як звіра звати? Локі. То звір. Hello from Chicago, hello from Ukraine. Яка мила тілка. I'm from Ukraine. Гляньте просто, що робить. Скад є з України. Надовго їхала віддихати? Не знаю. Ні-ні-ні, Артем, я не в Україні зараз. Привіт-привіт. Пути, я тебя хлоп. Пацана, что мы уже устали. Что? Львов? No. Я теж звоню мамі. Тобто, я поїхала в гості до подруги. Які москалі грозе, звичайно. Hi from France. Hello, hello, hello. Дзвоню до мами по відео, перевертаю. Мама каже, а це що за кіт? Я кажу вам, це собачка. Слава Україні, ЗСУ, з героєм слава. Привітики.